Розв'яжемо вправо, у якому порядку на координатному промені зліва направо розташовані точки А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж? Щоб визначити порядок розташування цих точок на координатному промені, треба порівняти координати цих точок зліва направа. Правіше знаходяться ці точки, у яких координати більше. І так, спочатку знайдемо ту точку, яка має найменшу координату. Точка з координатою 1,341 тисячна найменша. Отже точка А знаходиться лівіше всіх цих точок. Наступною точкою буде точка F. 1,431 тисячна її координата. За точкою F. Одна ціла ми вже знайшли. Ми бачимо, у нас є 3 цілих. Із цих точок Е, e, С і G найменшу координату має точка G. 3,14. Точка Е e і точка С. Найменшу координату має точка Е. E. 3 цілих. 114 тисячних. За нею йде точка С. З координатами 3, цілих, 411. тисячних. Точка Б і точка Д має координати, де є 13 цілих. Ціла частина 13. Найменша з цих точка Д. Її координата 13 14 тисячних. І точка Б. Координати 13,0401. Отже, точки на координатному промені будуть розташовані таким чином. Від початку координат. Спочатку йде точка А, потім точка Ф, потім точка G, потім точка Е, С, Д і Б. Таким чином розташувались наші точки на координатному промені. Вправа виконана.